Агенція економічного розвитку і транскордонних проєктів Буковини запрошує сусідів з Румунії і Молдови до співпраці. В агенції вважають, настав час пошуку спільних бачень економічного розвитку прикордонних територій трьох країн. Великі сподівання на скасування митних і візових бар'єрів. Розпочинають із розбудови інфраструктури малих міст. У Новоселиці один такий проєкт реалізує районна рада. До міста запросили партнерів з Румунії і Молдови. Спершу для ділової розмови за круглим столом. Після з'ясування бачень напрямків співпраці представники місцевих громад трьох сусідніх країн започаткують кілька європроєктів. У Новоселицькій районній раді кажуть, це шлях до збільшення європейських інвестицій. Місцеві бюджети не можуть самотужки впоратися із купою проблем у комунальній і побутовій сферах населених пунктів. Бракує не тільки грошей, а й досвіду покращення інфраструктури. Румуни і молдовани мають трохи більше досвіду розбудови територій, адже раніше розпочали співпрацю з Європейським Союзом. Тура бажає реконструкції, тобто є певні ділянки, скажімо так, де в інфраструктурі, де я маю на увазі, що потрібно розбудовувати, починаючи від тої ж самої будівлі. Управління міськими планами розвитку – це те, над чим зараз працює Новоселицька районна рада із закордонними партнерами. Завдання – акумулювати позитивний досвід сусідів і створити у Новоселиці таку інфраструктуру, яка побудувала комфортне життя людей і створила вигідну роботу міських служб обслуговування населення. Сподіваємося на те, що наше місто і не тільки район, що вони будуть розвиватися і так, як це має бути, скажімо так, в Європі. Так що ми сподіваємося від цього проєкту, що все ж таки будемо розвивати і місто, і район загалом. У Новоселицькому районі зараз реалізують 5 європроєктів. Вони покращать екологічний баланс і інфраструктуру. Можливості місцевої громади значно більші. Зараз найбільш будемо сприяти в залученні таких інвестицій, тому що відкриваються другі програми. Програма «Молдова-Україна», програма «Румунія-Україна». Я думаю, завдяки таких зустрічей ми знайдемо партнерів і в Молдові, і знайдемо партнерів і в Румунії. Делегації з Румунії і Молдови заявили, що готові поглиблювати співпрацю з Україною на рівні місцевих громад. За 2 тижні діалог продовжать у румунському місті Ботошане. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.